Доброго дня в ефірі. Моє вітання. Впродовж минулого року 106 людей загинуло на дорогах нашої області. Для прикладу, в країні Норвегії в 2019 році загинуло загалом приблизно стільки ж людей – 110. І в столиці Осло лише одна людина загинула. Власне, про ДТП і не тільки сьогодні говоримо із нашим гостем. Це Богдан Шевчук, начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області. Доброго вечора. Якщо говорити про цілу Україну, за інформацією міністра інфраструктури Владислава Криклія, в 2019 році на дорогах України загинуло майже 4 тисячі людей. Це, для прикладу, приблизно як 23 збитих Боїнга в Ірані. Якщо говорити порівняннями, то це велике число. Тобто аж страшно собі уявити, так, що стільки людей гине в результаті ДТП. Ми говоримо часто про причини ДТП, причини смертельних ДТП. Чи можна взагалі виміряти, скільки людей стали жертвами ДТП, не порушуючи правила, не по своїй вині? Ну, по-перше, всі ДТП, які відбуваються на дорогах державного, ну, взагалом по Україні, не всі вони фіксуються насамперед. Це, тобто, є в нас Європротокол. Люди, які потрапляють в ДТП, незначні навіть ДТП, вони або не телефонують на лінію 102, тобто у нас фіксація йде з лінії 102, або вже коли поліцейський приїжджає на місце події, або повз, бачить, стає і фіксує. От. Тобто, якщо брати про кількість, то ми бачимо тільки ДТП, які вже зафіксовані були, або виклик на 102 не дійшов, або оформлені. От це загальна кількість ми можемо бачити. Також відбувається, що ДТП десь оформляється без травмованих, наприклад, а в подальшому люди звертаються в медичні заклади для того, щоб десь погане відчуття, їх самопочуття, легкий струс є, і воно вже перефліковується як ДТП з травмованим. Тобто їх загалом ще більше, ніж ми маємо офіційно? Ну, думаю, що може і так. Які ми маємо тенденції за 2019 рік? Як що змінилося, в яку сторону? Якщо брати по Тернопільській області, то на даний час і за минулий рік, говоримо за 2019 рік, то у нас статистика пішла негативна в плані тому, що в нас загиблих більше, ніж за 2018 рік. І також тенденція, як і травмованих кількість збільшилася, так і дорожньо-транспортних пригод самих не значну кількість, але також є плюсова. Тобто тенденція є негативна. А якщо в цифрах, можете приблизно сказати, для прикладу, по смертельних ДТП, скільки було? Якщо було, по цифрах, загалом за 2019 рік трапилось 2228 дорожньо-транспортних пригод. Це на 3% більше, ніж минулий рік. Також з цих ДТП 513 дорожньо-транспортних пригод – це з постраждалими, в яких це на 21% більше, ніж минулий рік, позаминулий рік мається на увазі. І з 513 ДТП загинуло 106 осіб. Це також на 25% більше, ніж минулий рік. Минулий рік було, якщо не помиляюся, в 2018 році було 85. І травмовано осіб, 677 осіб було травмовано в 2019 році, це на 22% також більше, ніж у 2018 році. Така от негативна, на жаль, тенденція. Дуже багато зусиль, я знаю, робить і патрульна поліція, і не тільки превентивних, аби зменшити кількість ДТП. Водночас і штрафи збільшуються, і додаються. Водночас і збільшується кількість ДТП. Тобто, що по причинах? Чому, які основні причини були в 2019 році цих ДТП? Основними причинами, як і в 2019, 2018 і в 2017 роках, залишаються одні і ті самі. Це, якщо брати ДТП загалом, тобто без травмованих, а просто кількість, це насамперед це зіткнення, перевищення безпечної швидкості руху, також маневрування. Це таких три основних причини кількості ДТП. Якщо брати ДТП, поділяти їх з травмованими, то це також, знову ж таки, буде в нас, тобто люди найбільше, частіше або гинуть, або отримують травми, це знову ж таки зіткнення і наїзд на пішохода, або наїзд на перешкоду. Тобто лева частка з цих ДТП трапляється, де люди отримують травми або гинуть.
Власне, знову ж таки, за словами міністра інфраструктури Владислава Криклія, це дані буквально сьогоднішні, ну, сьогодні-вчора приблизно, то, за його словами, на дорогах в результаті ДТП економіка України втрачає 2% ВВП на рік. Соціально-економічні втрати через дорожньо-транспортні пригоди та ті смерті, які ми несемо, це майже 70 мільярдів гривень на рік, тобто майже 2% валового внутрішнього продукту. Якими ще аргументами, взагалі, чи це є достатньо вагомий аргумент, аби люди трохи одумалися, якими ще аргументами можна людей переконати і що може вплинути на цю ситуацію? Ну, аргументів дуже багато і... Ну, їх потрібно, про них потрібно говорити, і деякі аргументи потрібно впроваджувати. Знову ж таки, там фото-відеофіксацію автоматичну, яка, ми надіємося, що вона буде працювати або в цьому кварталі, або на наступний. Зокрема, це на автодорогах міжнародного значення і національного. Якщо брати по таких, як... Чому збільшилась кількість ДТП? Насамперед, це збільшилось дуже багато транспорту. Транспорту, зокрема, які ми бачимо десь, можна сказати так, і боротьбу там, з митним кодексом громадян, де завозять дуже багато транспорту, де дуже їздять, багато водіїв, новачків. Також це впливає, особливо це в містах-мільйонниках таких, або в обласних центрах, так як, наприклад, і Тернопіль той самий. От. Багато водіїв-новачків в тому плані, що вони десь... Ну, або халатно ставляться, або ну, перевищують ту саму швидкість, дистанцію, інтервал. Слизькість дороги, погодні умови також впливають. Впливають незадовільна дорога. Автошляхи наші не є зовсім добрими, якісними. От. В деяких випадках впливають автошляхи, як і те, що вони не є незадовільні, а в деяких випадках, як ми бачимо, там наші автомобільні дороги, там, як, наприклад, в сторону Хмельницького, де дорога є нормальною, задовільною, от, але десь порушують швидкість там. Тобто в кожній ситуації, в кожному районі це є різна тенденція. От. Ми на постійній основі проводимо різні аналізи щодо травмованих осіб, кількості ДТП і причини їх. Вплоть до того, що по часу, дню, місяцю і стараємося вплинути на дорожньо-транспортні пригоди там, збільшенням нарядів, перестановку сил та засобів, от, відпрацювання різних там, операцій пішохід. Якщо це в нас ми бачимо, те, як минулий рік в Тернополі загинуло близько 12 осіб, саме пішоходи. От, тому ми впроваджуємо різні там такі операції. І ви вже бачите, що є дієвим? Що саме впливає на дієвим, зменшення кількості? Дієвим впливає на те, що насамперед присутність поліцейського. Оце є дієве, і якщо навіть брати в нас минулі роки 18-17 рік, де не було в нас приладів трукамів, які вимірюють швидкість. А в нас була аварійність на протязі, наприклад, беремо Хмельницьку сторону, де там за деякий час було понад 8 загинутих в дорожньо-транспортних пригодах, де стоїть зараз прилад УКАМ, там є значне зниження насамперед загинувшими і з потерпілими. Є відсоток незначний, де є дорожньо-транспортні пригоди, де є супутні обставини тих чи інших пригод, але є і зниження. Насамперед, це, я рахую, це досить вагома причина, коли немає травмованих і загинутих. От. І в нас три напрямки, три труками є в управлінні. Вони себе виправдовують? Вони виправдовують. Ми, минулий рік ми намагалися і працювали на Р-41, Р-39, знаємо, перехрестя, на відрізку ділянки, де минулі роки там взагалі проблем не було. Проблеми були, проблеми почалися тільки лише тоді, коли її повністю відремонтували і десь потрібно робити різну зміни в організації дорожнього руху. От. І... Таким чином, ми брали М-19, місто Тернопіль і в сторону Кременця також там ставали. І, як приклад, навіть поліцейський, який патрулює і бачить ну, водій, що там стоїть поліція, то вони зразу і бачать дорожні знаки, які відповідно позначають, що там є прилад трукам, фотовідеофіксація, то вони вже знижують швидкість і воно вже превентивно. Тобто навіть поліцейського там не може бути, але воно вже превентивно він знижує, бо він думає, що там є. От. І ми цього добиваємося. Тобто навіть не тільки там
тільки штрафом, а самою такою присутністю, превенцією, десь профілактикою. Скільки постанов у 2019 році склали за перевищення швидкості? Постанов адміністративних матеріалів, якщо брати в ПБДР, якщо по руками за перевищення швидкості, складено було 13 673 матеріали. Тобто досить велика цифра, якщо брати... Загалом, за правила дорожнього руху, то в 2019 році було складено 31 579, якщо бути точним. Це в нас майже на 25% більше, ніж в 2018 році. За допомогою, зокрема, приладів оцих вимірювання швидкості. В нас є сюжет, я пропоную зараз його переглянути. Експерти кажуть, що недостатньо високі штрафи. Ці портативні радари трукам мали б стати страшилкою для водіїв та допомогти ловити порушників. За їхньою допомогою інспектори патрульної поліції можуть визначити швидкість автомобіля на відстані 1200 метрів. GPS-камера фіксує координати, а сам пристрій робить 3 фотокадри за секунду. Поводимо, натискуємо на гачок, появляється тут лазер і тут так же само. І він вимірює швидкість. Наводимо на автомобіль. Знімаємо відео, щоб до кінця було видно номерні знаки. Засоби для вимірювання швидкості встановили на аварійно небезпечних ділянках доріг. Поступово їхню кількість збільшували. Зараз мірюють швидкість рукамами на майже 130 точках. Попри це, за перевищення швидкості від початку роботи радарів патрульні винесли понад 300 тисяч адміністративних постанов. Загальною сумою у понад 90 мільйонів гривень. Утім, штрафи за перевищення швидкості сміховинні. За плюс 20 кілометрів на годину понад встановлену водій платить усього 255 гривень. А якщо його швидкість більше на 50 кілометрів, йому доведеться викласти 510 гривень. Я фіксувала лично я, то 170 у мене було. Це була Audi TT, яка пролетіла дуже швидко і її не було змоги нормально догнати, але ми її догнали так, як на мосту Патона була пробка, і ми змогли, бо йому вже нікуди було тікати. Експерти компанії «За безпечне життя» певні, що толерантність до перевищення швидкості на 20 кілометрів не потрібна, а штрафувати треба за кожен кілометр, що вище 50. Зокрема, вони адвокатують нову систему покарань. Потрібно змінювати не тільки штрафи, а й вводити штрафні бали. Тобто за накопичення, якщо водій часто порушує, він отримує штрафний бал за перевищення швидкості, за те, що був непристебнутий. І коли він певну кількість накопичує, то в нього забирають права і він має здавати їх заново. А за великі перевищення швидкості взагалі має бути не монетарна санкція, наприклад, заборона на водіння на якийсь період, 3 місяці чи 6 місяців. Українських водіїв такі покарання не лякають. Статистика каже, що з періоду, коли радари та штрафи почали працювати, кількість ДТП навіть збільшилася. За 9 місяців 2019 року в Україні сталося понад 4 тисячі аварій саме через перевищення безпечної швидкості на дорозі. У той самий період минулого року чи на тисячу менше. З початку року у цих ДТП загинуло майже 500 людей. Як ви відноситеся до таких пропозицій, зокрема штрафних балів, збільшення штрафів, якщо збільшення, то до якого розміру? Який розмір штрафу мав би зупинити водія і зменшити швидкість? Якщо брати не лише штрафи, повинні би збільшуватися за швидкісний режим, а вибрати перелік тих правопорушень, які дійсно суттєво впливають на ДТП, дорожньо-транспортні пригоди, і їх потрібно збільшувати. Потрібно збільшувати, цифру я так зараз не можу сказати, але потрібно піднімати суттєво, хоча б там, до мінімальної зарплати, до 5 тисяч гривень, до 3 тисяч гривень. І впроваджувати, знову ж таки, фото-відеофіксацію автоматично. Чому так? Тому що на всіх перехрестях не поставиш поліцейського і не поставиш на ту автомобільну дорогу чи іншу того самого, знову ж таки, поліцейського з радаром. Ми йдемо в 21 століття, хочемо розвиватися, і нам потрібно розвиватися в цьому напрямку, про те, що коли прийде
штраф, але це має бути чіткий алгоритм для того, щоб коли він прийде з фотографією, з автомобілем і так далі, з водієм, фотографією водія, і щоб він не міг уникнути від тої самої відповідальності. І знову ж таки, це десь зменшить корупційну складову щодо там поліції, хтось потім пише скарги і каже, що десь некоректно там спілкувалася і так далі, десь хамили, бо він спішив і так далі. Це також дасть великий, як то кажуть, позитив. В нас зараз є 3 трукани. Чи планується збільшення їх кількості в 2020 році? І якщо говорити про потреби, то де, в яких місцях в нас є реальна потреба зараз поставити екіпаж з трукамом? Ну, якщо по потребах, дійсно потрібно ще, потрібно в стороні, чесно, якщо брати, наприклад, турелтуркам, то його потрібно виставляти в одному напрямку, в іншому напрямку, це насамперед. Якщо є хороша автомобільна дорога, та, ну, відремонтована, і їх потрібно ставити в одному і іншому напрямку, там, через кожних там, 50 кілометрів. От, якщо брати зараз по потребах, потреба потрібно на М-19 автомобільну дорогу, це в сторону Кременця, там немає, тобто ми десь працюємо там спільно з головним управлінням, спільні там наряди відпрацьовували минулого року, і, але це не кожного дня, там, це час від часу, але потрібно це кожного. Коли буде систематика, тоді воно десь впаде рівень тих ДТП, бо будуть знати, що стоять. От. І знову ж таки там присутствие поліцейських. Також, де інші є аварійно-небезпечні ділянки, ну, візьмемо перехрестя наше Р-41, Р-39, там, ну, там трукам, я рахую, що його там не потрібно, просто потрібно зробити нормальну організацію дорожнього руху. Насамперед, це або кільце, або світлофорний об'єкт, який буде працювати, який буде попереджувані знаки, це все буде видно. І, тобто, десь потрібно в такому плані. І можна говорити багато, можна говорити по кожній ділянці окремо, дещо можна змінити, впровадити і... Але це потрібно відповідні кошти і органи місцевого самоврядування. Чи буде в 2020 році, чи йдеться мова про те, аби додати ще один трукам в нашу область? На даний час, розмов таких не було. Я думаю, що нам дадуть знати, скажуть, прийде відповідний наказ з Києва. І якщо таке буде, ну, ми не будемо заперечити, будемо працювати в тому плані. Інша частка ДТП стосується ДТП по вині пішоходів. Скажіть в цифрах, скільки в нас таких було в 2019 році і скільки з них було за летальними випадками? Якщо брати інформацію щодо пішоходів, то за участю пішоходів було 128 ДТП, з яких в нас, це на 25% знову ж таки більше, ніж минулий рік, в яких, це з травмованими, я говорю, 128 ДТП, в яких загинуло 26 і 136 осіб травмовано. Тобто ДТП 128, 36 загинуло і 128 травмовано. Тобто, якщо говорити про загальну кількість смертельних ДТП в області, які в нас відбулися за 2019 рік, то по вині пішоходів це майже четверта частина. Так. Знову ж таки, в законодавстві дещо змінилося стосовно того, що пішохід завжди правий. Тепер він не завжди правий. Роз'ясніть, будь ласка, цей момент, аби люди почули і запам'ятали. Ну, насамперед, завжди така була, знаєте, презумпція невинуватості. Тобто пішохід, де би він не йшов, він там правий і має штраф 51 гривню, от, і все. Але на даний час зовсім не так, якщо в нас були такі прецеденти, і де водій керував з допустимою швидкістю, був уважний, вживав заходів для того, щоб уникнути там зіткнення і так далі, а пішохід чи був в алкогольному сп'янні, чи десь не був там, я не знаю, не бачив, вибігав спеціально на автомобіль і потім притягати до відповідальності, кримінальної відповідальності, якщо це там ДТП з травмованими або з загинувшими, то завжди водія вони. На даний час це ні, тобто пішохід також має відповідальність, зокрема і кримінальна відповідальність, і якщо буде доведена вина його в суді, то тоді він буде також винуватися.
Скільки вдалося притягнути до відповідальності пішоходів у 2019 році? Аби вони хоча б заплатили навіть тих 50 гривень за свої порушення? В 2019 році близько 500 осіб, зокрема працівниками патрульної поліції і ще левова частка головним управлінням, також по області. Ну, це, в принципі, небагато, але я розумію, що патрульних є багато інших важливіших справ, тому всіх пішоходів штрафувати не вийде. Є певна недостатня кількість патрульних практично в кожній області. Зокрема, за даними Укрінформу, приблизно не вистачає по Україні 26%. Якщо говорити про Тернопільську область, вони нарахували некомплект 32%, навіть більше, ніж в середньому по Україні. Бачимо, що не вистачає. Скільки не вистачає? Куди саме? В Тернопіль, по області? І чому так зараз відбувається? Ну, в нас в управлінні патрульної поліції на даний час у нас приблизно 33% некомплекту в управлінні. Некомплект становить це люди, які іменно працюють на дорогах. Це працівники батальйону патрульної поліції. Не вистачає по всій Україні є некомплекти. В нас одна область з найбільших некомплектів. Чому так? Ну, тут є декілька причин. От. Насамперед, причини – це заробітна плата десь. Ну, поліцейський получає зараз 10 тисяч. Заробітну плату. Є різні інші професії, де заробітна плата така сама або вища. Але насамперед 12-годинний графік служби також всі ризикують своїм життям, працюють з людьми. Працювати з людьми, я рахую, це найважча робота, насамперед психологічна. Особливо, коли ти їм повідомляєш, що вони порушили правила дорожнього руху, так? Да. Бувають різні моменти, нюанси, і це люди вислуховують і фізично десь, психологічно, вони дуже сильно виснажуються. І десь причина одної є те, що перше – це заробітна плата, те, що десь знайшов іншу високооплачуваму роботу, або десь поїхав за кордон, або сімейні обставини. Водночас, це один із вагомих факторів, які могли би вплинути на зменшення кількості ДТП в Україні. Тобто, якби була достатня кількість патрульних, то і менше було б ДТП. Дійсно так, було б більше екіпажів, хоча більше екіпажів, більше превенції би було б також. Зараз з 2020 року почалось набір патрульної поліції з 18 років. Тобто всіх охочих, хто себе бачить поліцейським, я запрошую до управління патрульної поліції або до інших управлінь патрульної поліції по Україні служити, захищати, допомагати насамперед громаді. Є багато плюсів, є і мінуси, але плюсів більше. В нас ефірний час завершується. На кінець ще дуже хочу вас запитати по кількох питаннях важливих, зокрема ДТП по 130 статті при нетверезому стані водія. Скільки таких було? Чи зменшилася їх кількість? Ми знаємо, що штрафи зросли, тому здавалося б, мало би бути менше таких ДТП. Якщо брати по ДТП, то за участі 320 дорожньо-транспортних пригод сталося за участі водіїв, які перебували в алкогольному сп'янінні чи наркотичними або лікарськими препаратами. Поліцейським управлінням патрульної поліції зафіксовано 805 водіїв, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Всі матеріали передали в суд. По деяких по більшості вже є рішення. По інших ще чекаємо, тобто або вже є десь рішення до нас, що вони не надійшли. Відповідальність поки що, як така, не змінилася, мала вона змінитися з першого, тобто йти в проступки, тобто та, якби кримінальна відповідальність, на даний час її трошки перенесли на літо. З липня, на літо. І зараз, на даний час, відповідальність така сама, тобто якщо перший раз водій керує
І є рішення суду, що він перебував в алкогольному сп'янінні, він заплатить 10-200 і позбавлення на рік, якщо другий раз, тобто 20-400, позбавлення на 3 роки і вже поступово більше. А чи ведеться зараз якась попереджувальна робота з водіями, аби вони знали, що з 1 липня на них чекає кримінальна відповідальність, якщо вони вчинять таке ДТП в стані алкогольного сп'яніння або просто сядуть за кермо в стані алкогольного сп'яніння? Ну, попередня робота ведеться взагалі завжди. От. Превентивно насамперед. Це було дуже багато озвучено і в засобах масової інформації, і на наших офіційних сторінках. Але закон ще, можна сказати, не вступив в дії. Чекаємо липня місяця, може бути також до нього якісь зміни, можуть бути до нього прийняті різні поправки. Тому десь на щось бити точково чи звертати увагу ми зараз не можемо. А ще один момент стосується євроблях. Чи вже почали штрафувати? Коли почнете штрафувати? Ми розуміємо, що цей механізм не зовсім той простий. Дійсно, закон вступив в дію. В поліцейських нам дали доступ, тобто в планшетах ми вже маємо дану програму, але поки що ми нею не користуємося, тому що деякі є ще допрацювання, потім її допрацювати, тобто щоб поліцейський міг взяти, переглянути по базі, коли він в'їхав, хто в'їхав, і подивитися, чи він дійсно перебуває на законних підставах чи ні. І тоді ми в принципі, готові вже, як то кажуть, працювати в цьому напрямку, але поки що деякі є поправки, потрібно внести там в базу, і коли нам це дадуть добро, то ми тоді будемо працювати. Штрафи досить високі, якщо брати по штрафах, то перший штраф становить 8500 гривень, другий штраф 17 тисяч і також конфіскація автомобіля, транспортного засобу. Дуже вам дякую. Ми мусимо завершувати наш ефір. Ще раз нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Богданом Шевчуком, начальником управління патрульної поліції в Тернопільській області. Я вам дякую, що дивилися нас. До побачення. Ми зустрімемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль.